Мерзне хтось в ноги в холодну погоду? Є. То не для стендапу, я чисто так для себе, щоб знати, що я не сам. В одному з своїх попередніх виступів я розказував про Буковель і про високі ціни на харчування. Хтось чув цей виступ? Поаплодуйте, хто чув. О, всі чули! Клас! Файно, значить, ви всі підписані на канал Черепаха. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться. І дивіться, враховуючи ріст цін на продукти і власну жадібність, я вирішив готувати вдома сам. Думаю, прийшов час. Якісь первинні кулінарні навики в мене були вже. От борщу накирити собі в тарілку, ковбасу дістати з холодильника. От це вже в мене було. Дивіться, я 2 місяці готую сам. Попрошу. Бризоль з ананасами. Праська курка з суфле. Фрикасе по-флотськи. Бачите, скільки я вже страв знаю, як правильно вимовляються. Але це первинно, це первинно. І от я подивився в першому уроці, відеоуроці, я дізнався, що я 30 років неправильно чищу картоплю. Що це означає? Це означає, що моя мама 60 років неправильно чистить картоплю. Я до неї подзвонив, кажу, мам, так і так, отака от новина. Вона каже, ну, тепер все ясно. Кажу, що ясно. Виявляється через те, що я погано чищу картоплю, роблю з неї вареники. Заправляю їх, напевно, неправильно порізаними шкварками. Напевно, з неправильно зарізаної свині. От через то в мене виріс син Довбучос. Каже, Тарас, не дивися херні. Дивися марафон «Єдині новини». І ви знаєте, от, там є дуже класно багато лайфхаків. Там є, скажімо, якщо ти щось готуєш, і якогось продукту нема вдома, його можна замінити іншим схожим. Тобто майонез можна замінити на олію. Сметану на жирний йогурт. Фейхоа на адекватність. І от я одного разу готував гратен по-французьки в пармезанному соусі, чого в мене не було, я додавав інші продукти, і буквально через 2 години мої діти сказали, що вони смачнішої пюрешки в житті не їли. А ти, коли вже почав цим займатися, ти входиш в кураж. Тоді ти там щось їдять, ти кажеш, чекайте, я вам базиліком посиплю. Вони кажуть, тат, не треба, чекайте, чекайте. Прованські трави. З ноткою Франції. Вони такі, тат, то просто банан. Ну, не треба цього всього. Я навіть купив собі кулінарну книгу одного відомого ресторатора, не пана Боїма, а Гордона Ремзі. Чули про такого? Ви знаєте, що найвідоміший ресторан Гордона Ремзі називається ресторан Гордона Ремзі? А я дивуюся, що в нас є кафешки у Наталії. Можливо, це другий ресторан Гордона Ремзі. І от, я не знаю, напевно, через то, що я багато часу проводжу на кухні, я неадекватно реагую, коли мої діти кажуть, ой, а що є в нас ще щось їсти, крім того, що ти приготував? Кажу, бляха, я 2 години стояв там, готував, і ви не хочете їсти ці макарони? Я просто згадую свої роки, своє дитинство. Моя мама варила 20-літровий баняк борщу. І їй було плювати, хто його з'їсть. Чи 3 дітей, чи 7 поросят. І от коли на 2-й день в тебе в крові рівень борщу вже був більший, ніж рівень тестостерону, і ти кажеш, мам, я не хочу борщу. Може є щось інше? Мама така, Тарас, ти не хочеш борщу. Ти просто не голодний. Іди щось пороби. Покоси, покопай, посапай, зголодній. І там в нас були такі от звичайні правила в селі. Ти не хочеш їсти, то твої проблеми. Ти не хочеш робити, то твої проблеми. В тебе якісь проблеми, то твої проблеми. І в дитинстві були проблеми одні, а зараз вони інші. І мене трохи лякають зараз технології, тому що мені здається, їх забагато. Я передвчора брав квиток на Укрзалізницю. Так, я трохи садомазохіст. Чуть-чуть. Я взяв квиток. Мені на електронку прийшов квиток. В додаток Укрзалізниці прийшов квиток. Монобанк мені написав, що зняло гроші. Google Pay написав, що з Монобанку зняло гроші. Жінка написала, з ким ти там, сука, переписуєшся. І я радію, що я свої молоді роки прожив в 2000-х роках, тому що там було менше технологій, але там воно було по-іншому. Бо зараз моя знайома дівчина каже, ну якщо в хлопця менший, ніж 14-й айфон, я з ним навіть на каву не піду. Думаю, в бляха.
в 2000-х роках, якщо в тебе був телефон, в тебе не то, що кава, в тебе гарантовано був секс. А якщо ж той телефон був не стаціонарним, і якщо ти по ньому говорив довше, ніж 2 секунди, незважаючи на тариф «Діджус ніч», то, до речі, був тест на вік, якщо що. Скоріш за все, вам всім більше за 30. Є таке. А зараз, ну, оці технології, вони ще й завдяки ним проводяться ґрунтовні дослідження перед чимось. У мене знайомий просто побачив дівчину, і все, він залазить до неї в Інстаграм, дивиться, що в неї за фотки, хто її лайкає, кого вона лайкає. В 2000-х роках, щоб дізнатися, хто її лайкав, треба було йти в шкірвендиспансер. А тут в один клік. І він дивиться, телефон такий, от шлюха. Я заглядаю, там просто фотка з Буковелю. Я кажу, Вєталь. А чо шлюха? Він каже, хто ж її фоткав? Я кажу, да, ну може якась подружка? Він каже, подружка, подивись, завалений горизонт. Херово виставлена експозиція. Точно якийсь чувак, точно шлюха. А потім, через деякий час, він до мене каже, ні, хороша дівчина. Кажу, звідки ти знаєш? Та я в Тіндері подивився на неї. Хороша дівчина, бо живе менше, ніж кілометр до мене. Тому гарного вам вечора і пам'ятайте, що технології можна використовувати дуже і дуже по-різному. Дякую!